31-річна Марія Дюжник веде запеклу боротьбу за життя. Спочатку жінка захворіла на бронхіт, та за 10 днів її стан різко погіршився. І діагноз вже змінився на пневмонію. Вначале вона заболіла бронхітом, потім знову здали аналізи і пройшли рентген. Там обнаружили пневмонію. Пролежала вона в дев'ятці 10 днів. Улучшення не стало. Її направили в 21-ю. Вот. Там ее сразу положили в реанимацию, потому что ей плохо было дышать. И сейчас она под кислородной маской, потому что плохо работают легкие. Говорят, что пневмония с какими-то двумя инфекциями. 10 дней потеряно, сказали, не то, что надо, не дали как то лечение, что полагалось. Вот. Что надо было сразу на компьютерный томограф. Вот. Здесь они уже дают то лекарство, она лежит же под капельницей, то, чтобы легкие начали раскрываться, дышать, потому что у нее 83% легкие не работают. Жодних прогнозів лікарі поки не дають. Сподіваються лише на те, що в Марії молодий організм. Я спросила у врача, коли може бути улучшення. Він сказав, це після 10 днів і то, або улучшення, або смерть. 10 днів, а там він сказав, взагалі-то лечити, потім місяць треба буде. Вони ж будуть дивитися, яке состояние. Кожен день вони ж наблюдають, лікарства ж вона п'є. Капельницы ставят, катетер ей поставили, тоже туда лекарства вводят. Когда лежит под маской, ей легче. Когда она там встанет покушать, она задыхает плохо. Ей становится плохо, она задышка, кашель. День реанімації обходиться родині Курченки в середньому від 2 до 4 тисяч гривень. Без сторонньої допомоги не обійтися, тож сподіваються на небайдужих людей. Пожалуйста, допоможіть мені спасти дочь. Дуже буду благодарна, хто відкликнеться на мою просьбу. Заранее вам спасибо. Допоможіть врятувати 31-річну Марію Дюжник. Реквізити ДБ «Приватбанк». Картка номер 47-31-21-91-01-35-66-93. Отримувач Курченко Микола Володимирович.